А давайте ось цього і почнемо, бо не всі знають, у що вилилося ЗНО цього року. І ви чули певні закиди, що не буде нічого, взагалі ніяк. Національний мультимедійний тест. Ну, можна мультимедійний. Окей. А зараз взагалі реально закінчити школу без комп'ютера? На жаль, реально. Але ж біля мене гімназія імені Пушкіна. Нам в якійсь перспективі взагалі треба розглядати варіант повернення в папір? Комп'ютерні оцінювання мають значно більше можливостей, ніж паперові. Яка система освіти, така має бути і система оцінювання. То тепер дають анкету, і вчителька така: пиши комфортно. Ми якось всі вирішили, що от ми в п'ятому класі вивчили дроби і відсотки, і далі воно так іде, а так не йде. Якщо десь вчителька б'є учня, це не ви. Всім привіт! Це 43-й випуск подкасту «Доу». Сьогодні ми будемо говорити про освіту, про її якість. Юра знайшов дуже-дуже прикольного спеціаліста, який чи яка розуміється на цьому значно краще за нас. Так, я розкажу, що надихнуло. Я прочитав пост Єгора Стадного, який був приблизно такого змісту. Я навіть думав його зачитати, але там багато речей. Ми можемо його тут вставити вперше в нашому подкасті. Щось вставив. І там думка була така, що от ми дуже багато, ну, в той час багато писали про те, як класно спрацювала наша банківська система, тим, що вона не впала, не дивлячись на це потрясіння, яке сталося для нашої держави. Або про те, як чудово енергетики справляються зі своєю роботою, коли все швидко піднімається. Але є ще один фронт, на якому в нас є чим пишатися, і це зовнішнє незалежне оцінювання. Тому що ця інституція працює вже більше десятиліття, вони відбуваються, і цього року, здавалося б, тобто вона пережила ковід, і цього року, здавалося, як ніколи близько було до того, щоб це відмінили. Але з'явився оцей національний мультимедійний тест. Мультипредметний. Мультипредметний. Ну, можна, не мультимедійний. Майже. Який дуже швидко організували і провели це величезне комп'ютерне тестування. І ми подумали, що треба з кимось про це поговорити. І так знайшли тебе. Супер. А давайте ось цього і почнемо, бо не всі знають, у що вилилося ЗНО цього року. От я, наприклад, я не дуже з цим стикаюся, то я не дуже, наприклад, знаю. І Таня нам... А ти представив, Таню? Я не сказав. Тетяна... А я вже сижу така, хочу запитати. Тетяна Вакуленко, як посада твоя правильно називається? Я заступниця директора Українського центру оцінювання якості освіти. УЦЯО. УЦЯО. Наприкінці це звучить, знаєш, як це... Китайське якесь. Китайське, я знаю. Нас постійно обвинувачують, тому що ми трохи китайці. Ну, то питання, що таке НМТ, та, і в що перетворилося ЗНО? Власне, НМТ – це цьогорічне вступне тестування для вступу на перший курс для бакалаврів, те, що раніше було ЗНО. По сутні відмінності ЗНО і НМТ в тому, що ЗНО – це паперове велике тестування з купи розгорнутих завдань, а НМТ – це комп'ютерне тестування, одне для всіх, і один учасник, один день, тобто така міні-міні-форма, міні-міні-тест. А як воно трансформувалося в це, в МТА, ЗНО в МТА? Який був шлях? Шлях був супер короткий, як блискавка. Ну, власне, ЗНО – це тест, який дуже складно організувати. Тому що для того, щоб забезпечити учасників, а у нас десь 400 тисяч учасників щорічне ЗНО, то потрібно було би надрукувати понад мільйон тестових зошитів, і вони не маленькі, це такі великі буклетики, їх потрібно було би привезти до всяких шкіл. Там вони мали зберігатися в секретних обставинах, там мали бути також охоронці, щоб ці матеріали ніде не вийшли раніше, ніж тест почав. Потім учасники би писали, ми б забрали у них бланки, тобто такі паперові, ну, попереди вони ставили свої відповіді, потім їх перевіряли б окремо, і така складна логістика. Очевидно було, що коли почалася війна, що це все неможливо. Ну, по-перше, додрукувати тираж неможливо. По-друге, його доставити, куди, як, які дороги, де в нас є охорона. Там же ще логістика учасників, тому що люди ж здають тестування не в своїх школах, вони мають поїхати кудись. Правильно? Так, логістика учасників у нас така, що якщо це випускник, то він складає максимально близько до своєї школи, а не в своїй школі. А якщо це не випускник, то він може навіть і поїхати в сусіднє містечко, там ще десь. Може чи має?
Ну, якщо він не випускник цього року, то він може скласти, а може не складати, тому що він вже має свідоцтво про загальну середню освіту, те, що називалося атестат, і він складає тільки, якщо хоче вступити. Угу. Тобто це його вибір, ну і відповідно може він їхати, якщо вирішив складати, то ми його розсадимо, а в нього вже далі не буде вибору. От, тобто це складна логістика і матеріалів, і учасників, і всього-всього-всього. І було зрозуміло, що це неможливо. І на початку квітня, ну, наприкінці березня, почали вирішувати, що робити. І ви чули певні закиди, що не буде нічого, взагалі ніяк. Але уявити собі, що нічого не буде, це така ну, ідея від непрофесіоналів нормальна, типу всі зайдуть у вузи, та? А якщо ти починаєш думати про це, то воно так не працює, тому що у вас є обмежена кількість бюджетних місць. Якщо ти хочеш, якщо ти можеш вступити в будь-який університет, то ти не будеш керуватися тим, що ти знаєш, що ти не знаєш. Ти будеш обирати найкращий. Да? Ну, якби ми всі могли зараз вступити швиденько в Оксфорд, то я думаю, що ми б спробували туди зайти і навіть не намагалися б зрозуміти, чи зможемо ми там вчитися. І у нас було швидше за все, там, не знаю, економфак Шевченка або Могилянка, вони б мали перенабір, а всі регіональні виші не мали б взагалі нікого. Але ж вони про це, особливо регіональні вищі, вони ж про це тільки мріють. Повернутися в ті старі часи, де вони самі вирішували, кого вони до себе пустять, а кого ні. Ну, там же ідея моделі була не в тому, щоб вищі вирішували, тому що організувати вступну кампанію... А не було таких ідей? Вони, ну, прямо лунали тільки, може, перші пару днів, тому що організувати вступну кампанію вищі надзвичайно складно. Це будь-який абітурієнт мусить приїхати до кожного університету, куди він хоче вступити, там вистояти якусь чергу на екзамени, плюс невідомо, які це екзамени. Кожний університет фантазує зі своїми екзаменами, відповідно, ніхто не знає, чого, на що очікувати і як це буде складати. Ну, і мені здається, що ці ідеї вони зникли буквально одразу. А взагалі така ідея була суспільна, що ну всіх заберемо. Куди, як всіх заберемо, невідомо. І коли реалії все ж таки перемогли, ну точніше таке прагматичне мислення перемогло, зрозуміли, що треба був іспит. Єдина можлива форма – це комп'ютерне тестування, тому що не треба збирати від учасників матеріали, не треба ці матеріали учасникам розвозити. І ну, а наступне – це те, що це не може бути повноцінна лінійка там предметів. Це не може бути 13 предметів, тому що розсадити всіх учасників на всі 13 предметів – це неможливо. Значить, це має бути один інструмент для всіх. Один інструмент – значить основні предмети. Основні предмети – це українська математика, історія України. Ці предмети – значить така форма. Один тест на всі три предмети. І лишилось тільки це реалізувати, так? І так. А далі дрібнички це реалізувати. І як це виглядала реалізація? Тобто у вас 3 місяці? Так. Ну, 3 місяці, так. Це як піднятися в базовий табір Анапурне, колись мені пощастило це зробити. Так? Тобто ти на початку внизу десь дивишся, що ну, там от трошечки треба пройти, потім ще трошечки, а от кожен раз, коли ти піднімаєшся на наступний рівень, ти розумієш, що там ще вище. Ну, але повзеш, отак і доповзли. І результатом стало що? Це повністю, я правильно розумію, раніше цієї системи не було. Це прям система. Це так. Що? Це веб-сервіс, так? Угу. Я така дуже крута штука. Це програма OpenEdX. Ну, це не програма, а платформа Масачусетського технологічного університету. Це open-платформа, яку можуть модифікувати різні там, не знаю, агенції, країни, контори різні. І ця штука дозволяє створювати в себе курси, тести тощо. І є українська команда, класна українська команда розробників, які працюють з цією платформою, модифікують її під потреби локального споживача. Так, наприклад, є в нас класний продукт «Всеукраїнська школа онлайн». Це суперпродукт, який допоміг освітянам пережити трохи ковіду і учням не відриватися від навчання, навіть якщо вони не могли там відвідувати уроки в школі або дистанційні уроки там в школі. І от, власне, ця платформа, вона і створена на базі OpenEdX, і нашу платформу для національного мультипредметного тесту також створювала на базі OpenEdX, тобто це українські програмісти, які засукали в руках отримували від українського центру ідеї або там елементи технічного завдання, що би ми хотіли бачити, як би нам це було треба, і реалізовували. І це ж елементи технічного завдання, тому що в такі терміни повноцінне технічне завдання неможливо зробити. Воно народилося вже, коли платформа була майже готова повністю. Ну, тобто це технічне завдання, воно розроблялося в процесі, тому що коли ви собі щось уявляєте, ви уявляєте одне, потім ви починаєте реалізовувати, розумієте, що вам потрібно там
ще і таке, а от ще і таке б нам зробити, і сяке, і це все айтішники швидко робили. А можна я запитаю, але ж ці розробники, які роблять цю платформу, вони гроші хочуть, мабуть. І вони їх отримали. А щоб отримати гроші, це державні якісь гроші ні, були? Ні, нам дуже пощастило з тим, що український центр, Міністерство освіти, ми постійно працюємо з такими серйозними донорами, партнерами, і ще дуже давно ми почали працювати з ЮНІСЕФом, ЮНІСЕФ Україна, вони підтримували ПІЗу в Україні, а ПІЗа – це міжнародне дослідження, яке проводить український центр, це єдине освітнє міжнародне дослідження, в якому бере участь наша країна, і вони підтримували нас ще тоді, коли зрозуміли, що ми потребуємо допомоги в цьому питанні, то вони підтримували роботу розробників. Це хороші гроші, але класна робота. Плюс є ще швейцарський проект, уряд Швейцарії, який, власне, допомагав там формулювати технічні завдання і з ним працювати. От ці дві великі організації підтримали фінансову розробку в суперкороткі терміни цієї платформи. Ну, просто якщо б це були державні гроші, це було б значно складніше. Думаю, що по так. Термінам, і що терміни, менше, і організація, і ми ж розуміємо, що є бюджетне законодавство, ви не можете заключити там договір з одним партнером, це має бути тендер і так далі. Навряд чи це сталося б. Ну, а в такі терміни, якщо ми почали говорити про це наприкінці березня, то перше тестування ми провели вже 22 липня. Ця вся система запрацювала, і, тобто, це не було там, ну, навіть ЗНО, коли запускалось, там перший рік, бо я був, здається, я 90-го року народження, і якраз от 2007-й це можна пілот. Було, пілот це називали. Тут не було на це часу, і ця вся система запрацювала, і не впала, і все відбулось, правильно? Так, вона запрацювала, впала більш за те, вона запрацювала не тільки в Україні, а з огляду на те, що у нас купа дітей, підлітків, батьків виїхали за кордон, ми ще спромоглися зайти в 32 країни, організувати там свої пункти тестування і так само запропонувати тести нашим підліткам і там. І воно не впало. А пункти тестування, що мається на увазі, вже онлайн, правильно? Все онлайн, так. Це все було онлайн. Тобто це система, яка передбачає, що учасники знаходяться в аудиторії, вони не можуть писати тести з дому. Контрольовані умови. Так, вони контрольовані. Існують, звичайно, міжнародні системи, які там дозволяють учаснику прямо з дому заходити. Але там має бути дуже серйозний прокторинг. Це на кожного учасника має бути класна камера. Власне, проктор дивиться, що учасник робить, куди очі відводить, і там система це все фіксує. Ну, за такі терміни це просто неможливо зреалізувати. Тому саме складання, воно дуже подібне було до класичного ЗНО, то, яке ви складали ще в 2007 році. Там, бо ще хтось складав пізніше. Учасники приходили в аудиторії на них чекали фахівці, вони давали їм логіни, паролі, розсаджували їх по комп'ютерах, і, значить, учасник отримав свої логіни, пароль, його запускали, і далі він працює, от скільки часу у нього було, скільки він і працює. 120 хвилин це раз. За що вас сварили? О, якраз, щоб знайти, за що нас сварити, це завжди можна знайти. Мені здається, що хто багато робить, того завжди сварять. А ЗНО – це така штука, яку сварять кожен рік, тому що якесь завдання комусь не подобається. Якщо говорити про глобальні речі, то найперших сварили за те, що ми не дали всю лінійку предметів. Тобто, чому я маю складати історію України, якщо я хочу вступати на медичну спеціальність, якщо я хочу вступати в медуніверситет? Або... Ну, до речі, про це варто сказати, так. Але це ж релевантна критика, це тому дуже, що я пам'ятаю, ми з Єгором якраз обговорювали, що там це ж подавалось під соусом того, що, тіпа, щоб заспокоїти вступників. Тіпа, і от вступники, які вступили, коли вже ЗНО було, вони 12 чи скільки там, 11 років вчаться і готуються до ЗНО, потім стається війна, і їм кажуть, для того, щоб вас заспокоїти, ми ЗНО відміняємо, до якого ви все життя готувалися, а буде щось інше, ми поки що не вирішили, що саме. І ну, це справді було не вау. Ні, ну це релевантна абсолютно критика, але треба було зрозуміти, що для вступу треба щонайменше три предмети, тому що інакше ну, вступаємо за однією українською мовою, це не дуже хороше, ну такий термін прогностична валідність, тобто це не дуже хороше передбачення успіху в університеті, тому що таке вступний іспит? Це такий іспит, який має запустити тих, хто там буде добре вчитися в цьому університеті, так?
от коли ви вступаєте всі з української мови, з усієї поваги до української мови, але певно, що це не супер для технічних спеціальностей. Тобто, мало бути такий набір предметів, мав бути, який був доволі би універсальним, тому що часу для того, щоб створювати комбінації, щоб кожний учасник обирав щось своє і якось ця система враховувала, його розсаджували і так далі. Це було неможливо. І треба було знайти якусь оптимальну комбінацію предметів, яка б дозволила максимальній кількості людей адекватно вступати. По-перше, історія України – це той предмет, який вибирається найбільшою кількістю людей завжди. Це він, ну, третій по популярності завжди. По-друге, історія України – це такий предмет, який, ну, дійсно є важливим для тієї ситуації, що склалася, тому що складно посперечатися з тим, що якщо людина не розуміється на всяких історичних подіях, то всяке сміття в голові з'являється, як в наших сусідів горе. От. Ну, а по-третє, історія України – це той предмет, який і раніше був в умовах прийому майже на всі спеціальності, майже на всю лінійку спеціальностей. Плюс раніше це була державна підсумкова атестація з історії України, і, власне, вона була альтернатом. Це або історія України, або іноземна мова. Але реалії говорять про те, що іноземна мова трохи складніша для вступу, попри те, що вона така сама, певно, важлива, але... Тобто серед тих, хто кого підставили цим вибором, ну, таких абітурієнтів було небагато, чи як це, випускників? Небагато, мало, це така не зовсім об'єктивна характеристика. Тобто більшість ми влаштували, але зробити універсальний інструмент для всіх неможливо. Все, що є універсальним, все є недосконалим для людей, для окремих людей, да? Для окремих індивідів. Ну, тому що так, універсальне завжди щось не враховує. А якщо дивитися в майбутнє, то зараз плануєте залишати ось цей онлайн-інструмент, чи все ж таки буде повернення після перемоги до паперових? Чи є якесь рішення вже? Рішення як такого ще немає, тому що це дуже складно. Після перемоги це коли для нас? Ну, наступний рік, напевно, його вже треба, напевно. Максимум. Ні, ну, наступний рік, напевно, вже можна починати планувати. Ні, уже ми плануємо наступний рік, але як люди, які пережили ковід і все інше, готуйся до найгіршого, і тоді вийдеш на якийсь нормальний рівень з чимось готовим. Якщо ситуація буде така, як вона зараз, а це проблеми з логістикою такі самі, це така сама величезна кількість наших тимчасових переселенців за кордоном, вона навряд чи сильно зміниться до наступного травня, то очевидно, що онлайновий інструмент буде більш доречним, тому що навіть доставити паперові зошити кудись за кордон, а потім їх певним чином перевірити ще, ну це навряд вийде. Тобто в риториці, що якщо логістика буде поганою, то умови логістики будуть поганою, то ми залишимося цьому. А при чому тут логістика? Хіба цей інструмент онлайн не зручніший? Він зручніший, він зручніший, але є в нього певні недоліки. От якщо говорити про другу частину критики і про недолік цього інструменту, то мало нам, можливо, критики було про це, але мені здається, що от освітяни, такі не учасники, а саме освітяни, обурювалися, що не було відкритих частин. Угу. Тобто там, де потрібно було надати повне розв'язання якоїсь задачі, або якщо ми говоримо про українську мову, то це власне висловлення, тобто є певна проблема, її треба для себе вирішити, це, ну, таке есе складне. Але ж в онлайні можна вирішувати ці питання. Я сам бачив сайти, де можна щось написати, наприклад. Щось можна, і, власне, Україна проводить ПІЗу, де в нас є відкриті завдання, але, по-перше, це ще питання до розробників, і це більш складні модулі, які потрібно окремо виписувати. По-друге, це ще великі кошти на перевірку. Тому що, якщо ми говоримо про відкрите завдання, то не може бути навіть один екзаменатор на одну роботу, тому що будь-яка одна людина, вона може бути не зовсім об'єктивна щодо конкретної роботи, і мають бути якісь важелі порівняння. Да? Якщо ми говоримо про міжнародний досвід, то це мінімум 2 екзаменатори, а краще 3. Якщо один екзаменатор перевіряє, інший екзаменатор перевіряє в онлайні, їхні бали порівнюються, і якщо хоча б на півбала там на великій шкалі вони різняться, то ще має бути рефері третій, який це перевірить знову. А так хіба не було? От у нас оце власне висловлювання в 2007-му, нам так казали, що так і будуть перевіряти. Абсолютно, так і перевіряють, і папір ми так і перевіряємо, але це дорого. Тому що кожна робота – це великий час екзаменатора. Якщо ми говоримо про українську мову, про математику, то це залежно від предмета 3-4 роботи на годину.
Так, але от, ну, у вас вже з 7-го року є вибудований якийсь потік, підхід до перевірки цих. Що зараз змінилося? Кошти. Ми розуміємо, що після що, ну, війну і зараз, і швидше за все пізніше, ми не будемо тією сферою, яка буде пріоритетно фінансуватися, і це нормально, тому що потрібно відновлювати певні процеси. Тобто не вартість, а виділення коштів в державі на це? Тобто вартість, яку нам не виділять. Mm-hmm. Тобто та вартість, яку ми покрити не зможемо. І дуже дивно було б, ну, і це, по-перше, це дійсно дуже дорого, і дуже дивно було б просити певні кошти від міжнародних партнерів, тому що ми розуміємо, що, ну, ви маєте обирати ту технологію, на яку у вас вистачає ресурсів, враховуючи час. Тому питання... От і що, і, ну, і плюс ми втрачаємо ще аудіювання, наприклад, з іноземної мови, тому що це також додаткові були б моделі, це можна робити, і ця платформа, вона прекрасно працює з медіафайлами, але тоді треба було б придумувати варіанти, коли або всі в навушниках сидять в аудиторії, або це з одного комп'ютера якось транслюється, всі чують, а це також питання до організації. Тобто, щоб зробити той стрибок до НМТ як от класне ЗНО, навпаки, його розвиток, та треба ще докласти ресурсів і треба закладати ресурси на те, щоб це зреалізовувати. Тобто треба більше вкладати ресурсів. Боюся, що наступного року, навіть якщо війна завершується наступного тижня, наприклад, я боюся, що наступного року цих ресурсів ще не буде. Тобто, виходить, буде або от той варіант, який був цього року, да, або вже паперовий. Ми би хотіли, щоб це був той варіант, який був минулого року, бо він реалістичний, ну точніше цього року теж. Mm-hmm. Але щоб він був вдосконалений в сенсі додати всю лінійку предметів. Хай це будуть закриті завдання, хай це будуть, але це мають бути довші тестові форми, тому що якщо ми говоримо про ще одну претензію, то це те, що тести були закороткі, і відповідно найсильніші учасники не могли показати, що вони знають, вони просто отримали свої 200 балів, але вони не отримали тих завдань, які би показали, що от я і мій сусід, ми знаємо трохи по-різному, та? Що мій сусід мав би 200, а от у мене 192. А от вийшло так, що у нас все однаково, тому що нам не вистачило цього інструменту. Ну, зрозуміло, коли в тебе є лінійка з не суперподілками, да, то ти як поміряв, так і поміряв. Так от, ми би хотіли, щоб це були довші тестові форми, щоб там було більше завдань складних для того, щоб найуспішніші випускники могли виконувати прям класні завдання, і щоб вони відчули такі виклики і змогли їх розв'язати. От, але щоб вони могли виконувати всі предмети, які вони хочуть, щоб вони могли їх вибирати. Ми би хотіли такого варіанту. Слухай, а ти як експерт вважаєш, ну, не як посадова особа, вважаєш, що нам в якійсь перспективі взагалі треба розглядати варіант повернення в папір? Чи просто треба працювати над вдосконаленням платформи, та, там, шукати все. Гроші. Там, мені здається, ну, тут, якщо говорити про експертність, то є дві речі, на які варто зважати. Яка система освіти, така має бути і система оцінювання. Ви не можете повністю перейти на комп'ютерне оцінювання, якщо ваші учні в процесі навчання досі десь використовують папір. Враховуючи те, що ми частково переходимо на дистанційку постійно, залучаючи комп'ютер, то якщо ми за пару років повністю перейдемо на комп'ютерне оцінювання в класах і що в процесі навчання учні будуть складати якісь маленькі іспити, контрольні, там все більше на комп'ютері, то, звичайно, це має бути комп'ютерне. Якщо говорити про можливості, то комп'ютерні оцінювання мають значно більше можливостей, ніж паперові. Починаючи від медіафайлів, тому що ви можете давати відео, переглядати якісь експерименти. Коли ми, наприклад, робимо ПІЗу, то ми бачимо ті завдання, які є в ПІЗі, і там я фанат просто завдань з природничих наукових дисциплін. Тому що ти бачиш певний експеримент, він у тебе прямо перед тобою розгортається. А потім ти маєш висловити своє там зауваження щодо цього, описати, що в цьому експерименті було добре чи не добре, або моделяція експерименту. Тобто, в тебе є певні там рушійники такі, і ти їх рухаєш для того, щоб змінити умови експерименту. Тобто, наприклад, підвищити силу струму, там зменшити опір, там ще щось. І далі ти дивишся, як система працює. Зрозуміло, що це не та сама шуруця, ми це зробити, да, на якійсь моделі, але під час оцінювання це було нереалістично. Ні, так більше це того, краще. Під час роботи, ті, хто розробляють там електроніку, я думаю, вони давно вже це роблять теж не руцями, а роблять це в якихось емульованих середовищах. Так. Тому це... Але, до речі, я також сиділа і думала про те, що, от, наприклад, якщо взяти сільську школу, да, то, умовно кажучи, для них оцей інструмент в онлайні, він може бути не дуже
природнім і звичним, і для них це може бути ще одна перешкода. А зараз взагалі реально закінчити школу без комп'ютера? Я просто не знаю. На жаль, реально, в якому сенсі? У нас дійсно різний доступ до освіти, і в Україні дійсно є досить високий показник нерівності в освіті. Тобто діти з маленьких сільських шкіл, вони мають результати нижче з усіх оцінювань, ніж діти з великих міст, які навчаються в гімназіях. І одна з причин – це дійсно доступ до ресурсів, в тому числі і до комп'ютерних. Якщо вдома один гаджет на всю родину, а дітей, до прикладу, троє, і плюс батьки, які також цим гаджетом хочуть користатися, то для навчання цей гаджет буде використаний в останню чергу. Тому що поки тато працює, поки мама працює, вони заробляють гроші, відповідно, дитині вони цей ноутбук дадуть тоді, коли вони самі зможуть це зробити. Ну, і ми бачимо це по, там, по моніторинг початкової школи, український центр теж проводить. Ми бачимо, що учні відповідають так, що в них неповний є доступ до техніки, неповний доступ до комп'ютера. Для них це все ж таки ну, додаткове якесь джерело, додатковий функціонал. Але це не те, чим вони постійно користуються, не те, з чим вони виконують там всі домашні завдання, не те, що вони роблять. Часто комп'ютерне навчання – це не комп'ютерне навчання, а це читання PDF-книжок на комп'ютері. Ну, це теж, це не призвичає вас до роботи на комп'ютері, так? Коли у вас просто книжка розгортається, або там на смартфоні. Це не комп'ютерна книжка, це не комп'ютерне навчання. Воно ніяк вас не наблизить до роботи за комп'ютером. Ювер просто. Да, це просто, ну, це просто гаджет, який дозволяє вам щось відтворити. Ну, це екран там на метро, в метро. Він же нічого не робить. Просто він трошки шкідливіший, ніж паперова книжка для очей, але ну, таки краще для екології, і це неоднозначно. Ти сказала, що ви ще й робите оцінювання початкової школи? Початкової так, школи. Український центр СЕРО. Розкажи взагалі про те, чим ви як організація займаєтесь. Власне, назва організації, де Український центр оцінювання якості освіти, говорить про те, що ми маємо оцінювати освіту. Освіта має дві такі суттєві складові – це процес і результат. Ми більше займаємося результатами. Тобто ми не дивимося, що в школах відбувається, як воно відбувається, нічого такого. Що, якщо десь вчителька б'є учня, не це не ви. Ну, це не ви. Точно не ми. Це видно по результатам. Це точно не ми. Ми точно не причетні до цього, а якщо б ми хотіли припинити цю ситуацію, ага. Є інші люди, до прикладу, освітній омбудсмен або Державна служба якості освіти, до яких треба звертатися, не до нас. Якщо говорити про результати, то ми проводимо вступні оцінювання на бакалаврат, на перший курс, вступні оцінювання в магістратуру, це, ну, власне, після четвертого курсу оцінювання, коли вже людина має бакалаврський диплом. Ми проводимо моніторинг початкової школи, це дослідження читацької і математичної компетентності четвертокласників. Ми проводимо... Це правильно я розумію? Це тестування на виході з молодшої школи, але щоб воно не називалось стресовим словом тестування, ви це називаєте... Моніторингом. Ні, не зовсім. Тому що на виході з початкової школи має бути ДПА, тобто це щось, що дає тобі право показати, що ти маєш перейти на інший етап. А ми робимо вибіркове дослідження, тобто ми пропонуємо 10 тисячам учнів по всій Україні, і це репрезентативна вибірка, тобто школи і все інше, це як мікромодель України, але це не всі діти, а тільки частина їх. І в такій класній атмосфері діти пишуть, діти відповідають на тестові завдання, це кольорові красиві зошити, тобто це не, ну, це їх мотивують, їм говорять, як класно, що ви сьогодні пишете тест, це хороший тест, не бійтеся, нічого за ним не буде і так далі. Діти в релаксі абсолютно щасливі пишуть його, а потім ми дивимося, що у нас там є з початковою освітою, хто у нас, які типи шкіл встигають, які там сільська, міська, місцеві, що там у нас відбувається, дівчатка, хлопчики і так далі. А діти не отримують від цього ніякого стресу, бо вони читають прикольні книжечки там прямо на моніторингу, все інше. Ну, потім їх викладачі отримують стрес, а вже... А що потім з цими результатами? Ми робимо хороші, класні звіти з рекомендаціями для міністерства і для освітян. І що добре, що ми ніколи не повідомляємо про заклади, які брали участь в дослідженні. Тобто ми говоримо... ви відповідаєте за анонімність, так? Це абсолютна анонімність. Ми вибираємо заклади, міністерство підтверджує, що цей вибір є репрезентативним і просить школи нам допомогти, але надалі результати в розрізі шкіл,
ніде не повідомляються, і це робиться, по-перше, для того, щоб в шкіл не було жодного мотиву щось там якось неправильно проводити, хоча ми там це самі робимо. А по-друге, для того, щоб школи розуміли, що вони можуть бути абсолютно чесними, щирими і робити це те, як вони постійно роблять, і не лякати дітей через ДПА, бо це не ДПА, і нічого за ним немає. От, ми проводимо моніторингове дослідження міжнародне, PISA, Program for International Student Assessment. От, і це дослідження для 15-річних, де також обираються школи окремі, учні з цих шкіл, і також ніхто нічого не отримає, крім держави, яка отримує великі звіти, де чітко написано, в чому ми сильні, в чому не сильні, які інші країни, який є досвід, з чим ми порівнюємося. Ще ми робимо... Можна на паузу? Мене просто як накопичується. От перше питання це буде. Кажеш, ми проводимо, да? Можна розкласти, що таке ми проводимо, тобто там питання придумуєте, mm-hmm. систему, зошити, mm-hmm. друкуєте. От це от ми якщо, проводимо так, розкласти. Якщо говорити про моніторинг початкової школи, то це все, починаючи від ідеї. Що ми хочемо перевіряти, і ми говоримо, що це держава ніби обрала два провідних предмети, це читання і математична грамотність. Ще я мрію, що ми додамо природничі дисципліни, ми планували це зробити цьогоріч, але без пілотування, без перевірки інструментів це неможливо зробити, а зараз пілотувати нічого в початковій школі теж неможливо. Тобто від розробки ідеї, що ми хочемо перевірити, до розробки тестових завдань, пілотування цих тестових завдань на маленьких вибірках, щоб перевірити, що вони... Тобто, у нас є спеціалісти, які так. розроблюють ці завдання, так. там якусь базу набивають, структуру. Набивають базу, роблять з тих завдань добірку тих, що класні, ми вважаємо, як фахівці, що вони статистично хороші, збираємо їх в добірки, їздимо в школи, даємо ці завдання, друкуємо ці завдання, даємо ці всі матеріали учням, потім збираємо, перевіряємо, аналізуємо, інтерпретуємо, готуємо звіт, подаємо звіт і плануємо наступний цикл. І звіт іде Міністерство освіти, і воно вже щось або робить з цим, або не робить. Ну так, звіт іде Міністерство освіти, розміщується на всіх наших ресурсах. Ми, от, наприклад, буквально за 3 дні будемо робити велику презентацію нашого чергового звіту, а далі вже... А ти давно працюєш в... В освіті працюю з 2007 року, а в українському центрі з перервами... На сабатіка. Ну, так, і хто з міністрів за цей час найкраще реагував на звіти і найбільше втілював... Ну, я пишаюся тим, що частина концепції нової української школи, вона була виписана з урахуванням того, що ми пропонували. І починаючи від непопулярної дуже ідеї в Україні, але правильної ідеї про створення опорних шкіл початкових, тобто про те, що ви не можете відкривати школи в кожному маленькому селі, як би вам того не хотілося, але вони не можуть бути ефективними. А якщо дитина в 1-4 класі втрачає цю базу, то в яку б вона потім в школу в 5 класі не перейшла, їй дуже і дуже складно. Їй дуже складно зосередитись, сконцентруватись, тому що в неї оці базові компетенції не сформовані, там самонавчання і так далі. Починаючи від цього, наступна штука дуже важлива, це та, що школи мають бути, не може бути сегрегації в школах. Це теж супер непопулярна ідея, тому що батьки люблять обрати ту саме єдину школу на іншому краю міста, куди вони будуть возити дитину початково школи, а це штука, яка руйнує насправді всю початкову освіту, тому що у вас з'являються сегреговані школи, тобто школи хороші і умовно погані. І від цього все рухається і повзе. Насправді, якщо не робити такої ранньої сегрегації, ділити дітей на потоки, А-клас, Д-клас, от найкраще сюди, найгірше сюди. То ти пропонуєш нам своїх дітей віддавати в ту школу, яка трапиться поруч з житлом, так? Але якщо всі будуть це робити, то насправді ці школи стануть кращими, тому що ви, як активні батьки, почнете тиснути на них. Коли ви, як активні батьки, обираєте шлях без супроводу, противу кудись вести дитину. Але ж біля мене гімназія імені Пушкіна. Це реально в Києві є така. От піди і перейменуй. Я думаю, що вона вже не така. Ну, бюст вони знесли нещодавно, це я бачив. Ну, це і нас вишивається за все.
Я думаю, що назва також за нею полетить. Ну, тобто, є такі ідеї, які лягли в основу нової української школи і цієї концепції. Стандарт, коли ми говоримо про стандарти, які були написані в новій українській школі, що таке стандарт? Це, в принципі, перелік всього того, що має знати, вміти і ставитися, як ставитися учень. Тобто, це, ну, такий грозбух, що таке є освіта, в принципі, стандарт. І він також писався на основі тих даних, які ми маємо, так що не так все погано. Скільки людей працює в українському центрі? Український центр є, у нас є регіональні підрозділи, це наші такі маленькі інституції в 9 регіонах, от разом з цими регіональними центрами. Не в кожному обласному центрі? Ні, 9 всього, це Харків, Львів, Київ, Донецьк, Донецьк тепер вже Слов'янськ, далі подивимось, Одеса, Херсон, Івано-Франківськ, Вінниця, от разом у всіх нас 310-313 осіб. Так, це зовсім небагато. Зовсім небагато. Ми говоримо, що ми 300 спартанців. У вас на сайті є цікавий розділ «Ваші партнери», і там от, я зачитаю, Державна служба якості освіти, ДП «Інфоресурс», Міністерство освіти. Ви можеш розказати, як оці всі установи між собою поєднані? Справа в тім, що ми даємо дуже багато даних. І цими даними користуються інші інституції, так само ми потребуємо різних даних. Якщо говорити про міністерство, то український центр напряму підпорядковується міністерству, і, власне, вся нормативна правова база, тобто це все регулювання, це міністерське регулювання. Якщо говорити Державна служба якості освіти, то у нас є великий спільний проект, це сертифікація педагогічних працівників. Це добровільна штука. Учителі початкових класів, які хочуть показати, що вони чогось гідні, варті, хочуть самим собі довести, що вони класні, вони можуть пройти сертифікацію. Це їм дозволить отримати 20% надбавки впродовж 3 років і вважатися сертифікованим педагогом. От наша частина – це проведення незалежного тестування для цих учителів, а Державна служба якості освіти, вони приходять, власне, в ті заклади, де учитель працює, спостерігають за його діяльністю, там, от те, про що ви говорили, так, якщо вчителька, там, як вона спілкується з учнями, оце вони це роблять. ДП «Інфоресурс», ми з ними... Але тут, якщо приклад з вчителем, тобто ви дивитесь результат, а Державна служба якості освіти дивиться процес. А потім воно якось збирається в міністерство, так? Ні, воно у нас відповідно до порядку про сертифікацію, учасник, який не виконує завдання тесту, точніше виконує їх не дуже добре, менше ніж 60% правильних відповідей має на тесті, то він просто не проходить на наступний етап, де служба має ходити по заняттях. Тобто, якщо учитель умовно не має бази, а це там він не розуміється на змісті навчальних предметів, які він викладає, не розуміється на методиці, на психології і так далі, то сенсу, в принципі, відвідувати його заняття, певно, що більше немає, тому що навряд чи він покаже... Правда, дітей дуже любить і грається з ними. Хороша людина – це не професія. Це добре, але це не професія. Тобто у вас такий послідовний процес. Спочатку ви, а потім державна служба. А, власне, вже вони визначають, хто гідний того, щоб отримати цю надбавку, тому що ті вчителі, які успішно пройшли їхній етап, вони вже потрапляють до списків і, власне, отримують цю надбавку. Якщо говорити про ДП «Інфоресурс», то з ними взагалі у нас дуже велика співпраця, тому що це державне підприємство, яке опікується єдиною державною базою з питань освіти. Тобто це ті, які забезпечують вступну кампанію, магістратуру, бакалавратуру. Тобто от склали учасники НМТ, ми це провели, віддали повністю всі дані ДП «Інфоресурсу», і після цього починається вступна кампанія, тобто після цього учасники можуть подавати документи кудись і так далі. Тобто це вони роблять оці рейтинги, пріоритети? Вони створюють онлайн, вони створюють діджитал, цифрову систему, яка це все всередині, відповідно до того, що визначило міністерство, це всередині вибудовує. Тобто є такий документ, який називається «Умови прийому до закладів вищої освіти», тобто це всі правила, які акуратно виписані, всі алгоритми. Хто вступає першим, хто вступає другим, на основі чого вибудується рейтинг. А ДП «Інфоресурс» це все інтегрує, це все реорганізує в код, і після цього учасник прозоро вступає.
Тобто це у них є оцей ЄДЕБО. Так, вони. А чому ви свої дані не виставляєте як частинку ЄДЕБО, а на своєму тримаєте? У нас, говорять ні, на бюрократичному. Ми передаємо повністю результати ЄДЕБО. Окрім цього, український центр також ставить open дату. Всі дані всіх тестувань ми виставляємо в рік, коли проводимо ці тестування, в деперсоніфікованому форматі. Тобто, якщо якийсь інший дослідник захоче щось вивчити там про... Прям як зарплатні опитування на ДОУ. А скажи, ти сказала, що ви підпорядковуєтеся Міністерству освіти, а це з точки зору там підконтрольності, це правильно? Бо виходить, ви ж якоюсь мірою оцінюєте їх роботу, і ви їм підпорядковуєтесь. Нема з цим проблем? Ну, до вас там не приходять і не кажуть, треба відкрутіть, показати. Да, от ми придумали нову українську школу, а ви тепер покажіть, що вона гарно працює. Ну, не знаю, поки такого не було, в принципі, щось таке. Ідея. Мені здається, що найпростіший інструмент, щоб це не робити, це виставляти повний масив деперсоніфікованих даних чистих. Тобто, з результатами будь-якого оцінювання ми надаємо повністю всі дані, і далі будь-який дослідник може їх викрутити. Тобто, якщо б щось потребувало там підкрутки, то це було б неможливо, тому що... Ні, а підкрутка ж може бути на етапі даних. Методології. Ні, ну, взагалі, питання. Які задаєте. А, ну, да. Знаєш, якщо не питати про множення, то виявиться, що його всі знають. Всі розумненькі. Ой, я не знаю. Мені здається, що настільки це середовище педагогічно активне, щоб нам таке не простило. Більш за те, що ми говоримо про всі ті речі, які ми проводимо, ми виставляємо і всі зошити, і всі анкети, і моніторинг початкової школи ми не виставляємо, не виставили абсолютно всі зошити, бо ми їх перевикористовуємо в наступних циклах, щоб цикли були порівнювані. Але ми просто обрали по одному зошиту з кожної дисципліни і його виставили. Тобто інструменти також прозорі. І там є ж і ці механізми апеляції і все таке. Це я от 2007-му якраз ходив на якусь апеляцію, не пам'ятаю, чим це закінчилося. Не знаю, не можу сказати. Ну, було некоректне питання, я майже впевнений. Чи вдалося мені це довести? Не факт. Я боюся, що з некоректним питанням ні. У нас є два рівні апеляції. Перша апеляція – це на процедури певні. Це, наприклад, під час оцінювання учасник бачив, що щось списували, або, наприклад, в нього не спрацював нормально комп'ютер, а нічого йому не надали. Тобто щось не було не так під час оцінювання, і це учасник через це не отримав свій результат заслужений. Це перша, а друга апеляція на зміст, але це не на зміст запитання, а на зміст відповіді. Чому? Тому що запитання формуються таким чином, що у нас є декілька етапів експертних рад, і експерти визначають правильні ключі, там вони визначають сутність самого запитання і так далі. Що цей ланцюжок, поки це запитання потрапить в зошит або потрапить на веб-сторінку, воно вже настільки таке, що не потребує ніяких корекцій. А от відповідь навіть може. Якщо я вам принесу словник, де значення цього фразеологізму буде таке, як я вибрав, а не таке, як ви вважаєте правильним? Ну, якщо ми говоримо про зміст завдань, то ми робимо інколи помилки навіть попри цей весь ланцюжок, але ми їх визнаємо тоді для всіх учасників. Тобто, пам'ятаю, пару років тому серед варіантів відповідей до одного завдання з фізики були в принципі паралельні конструкції, да? Ну, однакові за змістом. І тоді всім учасникам, хто обирав або перший, або там третій варіант, всім визначили це як правильно. Але це не питання звернення одного учасника. А ви прям пам'ятаєте оці всі рази, коли щось було... Будь-який фейл я пам'ятаю, так. Я, до речі, зараз зрозумів, що я, можливо, ще щось плутаю з тестом в Могилянці, тому що там теж був тест, і там теж можна було сперечатись. Але там була така штука, що якщо ти не подав апеляцію, то тобі не зарахують. Ні, тобто у нас якщо ми говоримо про саму відповідь, а це ми говоримо про розгорнуті відповіді, тобто, якщо, наприклад, в тесті з української мови нас потрібно писати обґрунтоване есе, аргументоване есе, то учасник може апелювати до результату. О, до речі, так. Це може бути. Тобто, учасник, наприклад, минулого року, я пам'ятаю цікаву роботу, яка засновувалася на Орвелі 1984, і учасник там дуже багато апелював до Великого Брата, і все це клас. Класна була робота, але дуже неграмотно написана. Так от учасник апелював, що йому зняли бали не за просто так. А насправді за зміст він отримав максимум, але коли філологи подивилися, ну, грамотність, вона була неграмотна, відповідно, зняли бали по тих критеріях, де була грамотність. Але от такі апеляції, та, звичайно, у нас є щороку. Це дуже важливий етап нашої роботи.
А можна ще про тестування вчителів? У мене питання від мене особисто. А це ми говоримо про тестування державних шкіл, вчителів державних шкіл чи приватних також? Будь-який учитель початкової школи, який працює в початковій школі і має основне навантаження в початковій школі, має певний стаж роботи, тобто це не учитель, який перший рік працює, він вже працює не перший рік, то він може подаватися і, власне, пройти сертифікацію. Це, оскільки це добровільно, це може бути і вчитель приватної, і державної школи, неважливо. Але 20% держава не заплатить, якщо це приватної школи, мабуть. Буде питання до приватної школи, чи вона здатна це оплатити, але учасник отримає сертифікат, який дозволить йому принаймні говорити з адміністрацією. Хоч... Здається, це має якось більше рекламуватися. Я думаю, що навпаки це круто. Я думаю, що приватні школи були б... У мене немає зараз ані статистики, я не пам'ятаю, чи є такі в цьому році, ну просто не пам'ятаю, не перевіряла. Але мені здається, що для будь-якої приватної школи це якийсь такий був би хороший рекламний хід, показати, що ми працюємо, вчителі проходять сертифікацію. Вони сертифікуються. Мені здається, що це навпаки класно було. А ще в мене питання щодо ЗНО. У нас на ДОУ вже, напевно, роки 3-4 є рейтинг ЗНО. Ми шкіл, рейтинг шкіл за результатами ЗНО. От хотілося б дізнатися твоє ставлення щодо таких рейтингів. Бо, наскільки я пам'ятаю, ми тоді в перший рік, коли ми створювали цей рейтинг, він був ініційований одним з наших користувачів. Ми були перші, хто взяв ці дані і зробив рейтинг. Після нас вже підключилися там освіта, да, UA, там всі інші. От. Але, знову ж таки, ставлення до рейтингу доволі таке собі, да, неоднозначне. Тобто, дехто говорить, що це тільки говорить про те, наскільки батьки, да, і діти змогли підготуватися, тобто це не про загальну якість школи. От, але все ж таки ми не маємо більше ніяких інструментів. А хтось каже, що це єдине об'єктивне, по чому ми можемо їх порівнювати. Ну, от імена як фахівця турбує два цих питання. Якщо говорити про ЗНО, то очевидно, що ЗНО не може використовуватися для рейтингування. Чому? Тому що ЗНО – це вільний вибір вступника, який хоче складати певні предмети, хоче проходити певні предмети. І він обирає їх довільним чином. Якщо в школі... І ми навіть знаємо школи, які відраховують учнів, які потенційно погано складуть... ЗНО. Ну, це вже щось, не знаю. Так, ЗНО хіба не складається після кінця школи? Так, після кінця. Да. Та слухай, я весь час забуваю і їх плутаю між собою. Школа, яка зазвичай там перше-друге місце на лівому березі, як вона називається? Лідер. Ну, вона, ні. Лідер ну, вона там березі, перша, інтелект. Зазвичай, в рейтингу. На Русановці, чи, так? Чи то, ні, не на Русановці. На Русановці це Русановське ліце. Я знайду, і з'явиться це написом. Там кажуть, ну, в мене прям є знайомі, які там вчились, вони кажуть, що там після 9-го намагаються, ну, типу, прям учням, які вчаться не дуже, їм настоятельно пропонують, ну, їм кажуть, та піди в нормальну школу, ти гарніше атестат. А може причина в тому, що просто вони бачать, що дитина не тягне навантаження школи, а в них є клас, там, я не знаю, 30 осіб, да? Вони всі йдуть за якимось там підвищеною, підсиленою програмою. Вони бачать, що дитина не тягне, то навіщо їй там страждати, умовно кажучи? Це я говорив про наукову зміну. А, на базняках. Так. Яке в них місце в рейтингу? Ну, от по Києву цього 21-го року друге. Я думаю, в Україні теж друге. Наукова зміна була завжди такий, там, жорстко ставилася до навчання. Да, я трошки не 90-го року, тому трошки знаю їх. А ти вчився там? Я б вчився в інтелекті. Я пішов з 10 класу. Да? Я вчився в ліцеї інтелекту, він на те, що має бути в топ шкіл. Він перший, якщо я не помиляюся. Так, він перший. Чому ж це про інтелект? Тому з наукову зміну у нас були тьорки. Скільки людей у вас після 10 класу пішло зі школи? Олекс, до тебе питання. Після 10-го. Після 10 класу скільки людей пішло в інші школи? Зараз ми намагаюся згадати. Що не було таких? Чи? У нас більше пішло, бо в той момент ліцей розширявся. Можливо, пішло один-двоє максимум. Ага. Тобто у нас ліцей розширявся, оскільки
Я дуже старий, навчався в якому році? В 74-му. Так, да, в 74-му, коли в ліцеї було... Тоді ще Щербицький тільки прийшов. Коли був цей ліцей? Так, ми перебили про рейтинги. Так, тому коли говорити про рейтинги, то з одного боку очевидно, що ЗНО – це поганий складник для рейтингу. Побудова рейтингу має бути на чомусь, що є для всіх однаковим або для всіх однаково обов'язковим. Це так, перше. Це ЗНО якраз. Ні, тому що ці рейтинги будуються географія плюс хімія, біологія плюс невідомо що. От уявіть собі ситуацію, коли у вас зі школи двоє людей складає хімію. Один з них не склав. Це що означає, що у вас в школі погано хімію вивчали? Ні, це означає тільки те, що у вас дуже мало її обрали. А чому її мало обрали? Чому? Тому що вчителька якась немотивуюча? Ні, не обов'язково. Можливо, тому, що поруч жодного університету, де хімія була би такою, щоб уможливила вступ, тобто фармацевтичного факультету або там якогось хімічного, немає. І люди подивилися, ну і вирішили, що вони будуть складати там, я не знаю, географію, бо вона дозволить вступити на більше спеціальностей. А от один у вас вирішив складати хімію, один, і він її не склав. Подобається йому хімія. Або його батьки змусили, тому що в них династія фармацевтів. Або ще щось. А він їм на зло не здав. Якісь обставини, які абсолютно не залежали від школи, і просто на які школа жодним чином не могла вплинути, тому що він міг не ходити взагалі на ту хімію жодного разу. Це перше. Тобто має бути однаковий набір предметів. Якщо ми будемо рейтинг, то це може бути, наприклад, тільки українська мова. Будувати рейтинг тільки по українській... В мультипредметному тесту тепер дуже легко буде так зробити. На цього року це буде складно зробити, тому що підлітки виїздили там в різні регіони і так далі. По-друге, ми говоримо не про ЗНО тоді, а про ДПА. Про те, що складають усі. Тому що ЗНО для вступу, але не всім потрібно вступати. Хтось хоче бути флористом і збирається вступати в коледж після 11 класу. Відповідно, не складає ЗНО. І він випадає з цього рейтингу. Ми, я пам'ятаю, в якомусь році, коли тільки запроваджувалося обов'язкове ДПА, з подивом побачили, що у нас значно збільшили кількість учасників західних регіонів Закарпатської області. І було все зрозуміло. Вони раніше просто не складали ЗНО, тому що їм для вступу воно не було потрібно. А потім, коли це стало обов'язковим, вони почали складати. І, відповідно, рейтинги там зовсім дефрагментували. Вони просто змінювалися. Але в чому? Вони краще чи гірше стали вчитися? Ні, вони просто потрапили на цей іспит, якого раніше не було. Плюс. Ми маємо зрозуміти, що школи самі по собі різні. І це не часто не заслуга освітян, які там працюють, а середовище. Міська школа часто, майже завжди матиме вищі результати. І це питання педагогії так, але насправді це і середовище. Середовище, в якому батьки зацікавлені в тому, щоб твоя дитина вчилася. Середовище людей, які знають, що таке музей, які знають, що таке бібліотека, театр. Тобто загальне налаштування на те, що вчитися – це насправді круто, мати хороші оцінки – це теж круто. Це ситуація, коли тебе не забулять за те, що ти отримаєш 10, 11 або 12. А якщо ми говоримо про певні райони, певних місць, там учитель може просто виробляти неймовірні речі, може стояти на голові. Але він стоятиме на голові для тих двох дітей, які туди прийшли, тому що інші десь там в парку вже п'ють пиво. Слухай, але оце штикаж, воно переконує в тому, що не варто, відповідно до цього рейтингу, роздавати державні нагороди. Але дивитися варто. Але віддати дитину, тобто мені байдуже, дитина там стає розумною, тому що її облучає завод сусідній, чи тому, що там бібліотека гарна. Це треба було би подумати, якщо там є сусідній завод. Ви помічали, що... Де після школи одразу на завод працювати? Ви помічали, що всі гарні школи на лівому березі знаходяться? Да, і Макдональдс там відкрився в першу чергу. Це все неспроста. Ні, я про те, що треба аналітична система має бути. Просто її не треба будувати на основі результатів ЗНО, і це щось, над чим треба думати в першу чергу українському центру, коли у нас буде. Ми мріємо про те, що у нас буде ДПА в 4-му, в 9-му і 12-му класі. А в тебе не питають, куди віддати дитину ніколи? Постійно. І що ти радиш? Ти кажеш, не треба виділяти. Ви гарні батьки, тому ваша дитина підсилить оцю ж проблемну школу в Подільському районі, так? Приблизно так. О, як ти любиш Подільський
район. Якщо чесно, приблизно так, тому що школи є дуже різні, і точно не беруся, враховуючи те, що в мене є знайомі майже в усіх школах Києва і не тільки, а є з Харкова, то в мене більше знайомих в харківських школах, то точно не розказує, яка школа краще. Але ми би хотіли дуже мати систему, подібну до тієї, яка є, наприклад, в Британії, коли є мапа, і всі школи там позначені, і всі школи вирівняні відповідно до соціально-економічного стану цього регіону, і показана вся інформація про цю школу, починаючи від того, скільки в них там учнів в різних класах, і завершуючи тим, як вони писали свої випускні екзамени в процесі навчання. І це дійсно хороша система, яка допомагає батькам вибрати школу, і яка допомагає державі. От, можливо, не нагороди, ми говоримо не про нагороди, а ми говоримо про те, що школа, яка потребує допомоги, держава має швидко знати, яка школа потребує допомоги і яка саме допомога їй потрібна. І ця аналітична система дозволяє таку допомогу цільово надавати і розуміти, що там треба робити. Ми би хотіли таку систему дуже. Ми працюємо над цим? Ми працюємо над цим, нас ковід трохи збив. У нас була стратегія освітніх оцінювань. Це стратегія, яку ми написали в 2017 році, і вона до 2030 року мала вибудувати цю систему. Насправді, до 2027 року ми мали вже мати таку хорошу базу для того, що подібні системи операціонували. Ну, але ковід підбив нас в польоті. Але от повертаючись до рейтингу, я от дивився вас на сайті рейтинг районів міста Києва. Що це можна... не рейтинг. У нас там немає рейтингу. Порівняння, да? Порівняння... Ні, у нас немає рейтингу. Ні, там було порівняння. Але це не так працює. У нас open data, яка називається регіональні дані, де можна знайти школу в списку, та вона випаде, район випаде і покажуть тобі результати. Я, мабуть, дивився інше. Тобто я дивився... Регіональні дані. Регіональні дані. Я вибрав два райони, наприклад, я вибрав Голосіївський і Дарницький. І там було тобі показав, Дарницький краще, так? Там такі дві, як два графіки, які показують, що у часі там за останні 7-10 років це динаміка були результатів, різні. Але тут нічого ні з чим, це не рейтинг фактично. Тобто ви, як аналітик, вибираєте те, що ви хочете, і ми вам виводимо їх на графік. Але ми не говоримо, ми ніде не пишемо, що це там школа краще, гірше. Ми просто говоримо, ось результати, ось... Там навіть, я навіть не про школу дивився, я дивився про райони. Тобто я дивився про райони. Але ми не говоримо. І моє питання було в чому? В тому, що в місті Києві райони між собою мають якийсь рейтинг. Так? Тобто вони можуть... Цей рейтинг складний, він може бути, наприклад, по послугам ЖКХ, по, знову таки, результатам здачі ЗНО чи ДПА, тобто в залежності від того. І це тоді мене підводить до можливості реалізації такого, що ти кажеш, да, що от є якась карта, і тут по районам можна сказати, що окей, один ми район такий. Ми колись надовго такий, робили, позаминулого року, хотіли цього року повторити, рейтинг міст. От ми брали різні показники, від освіти, там... Там, де у вас Тернопіль виграв, да? Чи Вінниця перший раз? Да, економічні да. Якісь показники. Да, Івано-Франківськ. Так от цікаво, з райдержадміністраціям ви співпрацюєте чи ні? Чи вони просто кажуть, окей, от є дані, і вже вони як оброблюють, так оброблюють. Я просто дійсно не знаю, що там роблять різні там районні відділи освіти або обласні відділи освіти. Роблять дуже багато чого. Наше завдання – видати абсолютно весь масив даних. Я вважаю, що коли місцевий управлінець шукає спосіб покращити щось, то він має отримати об'єктивну інформацію. Якщо він від нас отримує цю об'єктивну інформацію безперешкодно, бо вона одразу на сайті, то далі він її може використовувати. Ми всюди на всі запити відповідаємо, що ми проти рейтингів і проти того, щоб рейтинги, вже зрозуміло, щоб ці рейтинги робилися, але ми точно за те, щоб кожна окрема локація, яка має вплив на заклади освіти або на процеси освіти, щоб вона ці дані аналізувала і думала, а де в них провали. Тобто, коли, наприклад, хтось
отримує результат, що в них там з хімією повна проблема, то спочатку з'ясувати, а скільки людей там взагалі складало, що сталося, та, тобто знайти причину. А потім, якщо ми розуміємо, що дані релевантні, що в нас була нормальна кількість учнів і так далі, то думати про те, що можливо підвищувати кваліфікацію вчителів, можливо запросити нового вчителя, шукати щось. Можливо, там взагалі немає вчителя професійної хімії, натомість хімію викладає це. І вона з така і чим і чим? Голосіївським і Дарницьким. Хоча Голосіївський програє. Бо він найбільший, але мені здається. Але це предмет, там же можна, мова, можна та, вибрати та, будь-який та, предмет, і там окремо ще можна завантажити скільки людей, щоб ви розуміли те, що не можна порівнювати щось маленьке до чогось великого. Тому що... Якщо там в Голосіївському, там, я не знаю, 30 тисяч, а в Дарницькому 5, ну то що ми? Ну і треба ще графік злочинності показувати. Ну багато чого, тобто так. До речі, в Подільському історію знають краще, середні показники. А ще я хотіла запитати, у нас же ж з ковідом була ця дистанційка, і як вона вплинула, чи вже вимірювали, ну напевно вимірювали, як це вплинуло на якість освіти? Що ми робили, то це от моніторинг початкової школи, і якраз він був проведений минулого року в квітні-травні, коли вже повномасштабна дистанційка вплинула от, абсолютно. І що ми бачимо, що нерівність зросла. Загалом середні результати не сильно впали, але от цікаві дані, що дівчатка з сіл сильно втратили з математики. Якщо в попередньому циклі дівчатка і хлопчики з сільської місцевості мали гірші результати, ніж з міської місцевості, але дівчатка і хлопчики мали порівнювані результати, тобто гендерної сегрегації, нерівності не було, то дистанційка, вона отак вплинула на навчання дівчаток. Моя особиста інтуїція підказувала мені, що мало бути або навпаки, тому що зазвичай мені би здавалося, але як виявилося, це неправильно, да? Що дівчатка там, певно, що сумлінніше могли ставитися до того, щоб входити в ці дистанційні заняття, вони могли там чекати все, записувати, виконувати всі завдання. Але а хлопці грались в іграшки, але виявилося, що не так. Ми не знаємо, що там всередині, тому що ми збирали, звичайно, дані про практики, про те, скільки там було таких занять, скільки дистанційних, скільки очних і так далі. Але оцього психологічного аспекту або там внутрішнього якогось аспекту ми не могли перевірити, ми в цьому не фахівці. Але виявилося, що це не що хлопці не так втратили, як дівчата. Можливо, тому що їм не вистачає, дівчатам могло в початковій школі не вистачати саме вчителя, як людини, в яку там поблизу, до якої можна звернутися, подивитися в очі. Та? Для дівчат, можливо, цей особистий контакт є важливим. Тобто, можливо, справа в тому, що дівчатам гірше виходить в онлайн там, уточнювати щось. Уточнювати щось, перепитувати. Тобто я не беруся брати далі, намагатися аж так зайти в причини цього, тому що я не знаю, це можуть бути тільки мої здогадки, тому що в нас є конкретні дані, але вже інтерпретація от причин, це вже точно не наша специфіка. Але це означає, що потрібно серйозно перебудовувати процеси навчання в маленьких школах на дистанційці дівчаток саме. Якщо ми дивимося на ліцеї, гімназії великих міст, в тому числі і столичні, ми бачимо, що там результати майже не зменшилися. Тобто там, де можна було вкладати ресурси, там, де і батьки, і діти були зацікавлені в результаті, і вони знали, що їм потрібно вивчати математику і набувати читацької компетентності, там ми бачимо, що дистанційка не зашкодила їм. Але от маленькі населені пункти одразу поповзли вниз. Ми бачимо, в принципі, що село ще більше відірвалося від міста, тобто воно поповзло вниз. А це означає, що такі от умови, вони збільшують нерівність, а будь-яка нерівність це дуже нехороша штука у світі, тому що коли у вас люди з різними бекграундами виходять далі в життя, то у них є абсолютно різні оці от сходинки, да, для того, щоб досягти успіху. Якщо... Це стартові позиції. Стартові позиції різні. Да. Скажи, от ти як експерт, задоволена тим, що ви взагалі перевіряєте? Я поясню, звідки це питання. Якийсь час тому, коли сталася оця вимушена міграція багатьох наших співвітчизників, спочатку почали з'являтися новини про те, що
ця європейська освіта, коротше, нашим дітям там нудно. Вони цю математику ваще, ну, типу, вона у них там якийсь дитячий сад в 7-8 класі і так далі. А потім, ну, коли почали в цьому більш глибоко розбиратися, то виявляється, що наші математику знають краще, але гірше її застосовують. І взагалі це не репрезентативно, тому що в європейських школах опинились, ну, коротше, це не репрезентативний зріз нашого суспільства. Але от мене дуже тригернуло те, що типу, математику наші краще знають, а застосовувати її все одно не вміють. Так. От такі речі, ви якось намагаєтесь оцінювати, чи це out of scope? Так, намагаємося. У нас є PISA, і більш за те, я скажу, що математику наші не краще знають. Ми дуже погано впоралися з математичною складовою PISA 2018. В нас більше 30% учасників, а це репрезентативна вибірка, тобто можна зробити висновок, більше 30% учнів взагалі України не досягають навіть базового рівня математичної грамотності в PISA. Що таке базовий рівень математичної грамотності? Це коли ти можеш використовувати математику в житті. Це коли ти робиш ремонт в ванні і розумієш, як плитки нарізаються. Це коли ти рахуєш об'єми якихось приміщень і знаєш, що таке паралепіпед і що з ним робити. Ну і так далі. І у нас дуже нехороші результати там. І якщо ми говоримо про міжнародне тло, то з математики міжнародне тло, ну, середнє міжнародне тло значно вище. Тобто країни Організації економічного співробітництва і розвитку, це такі успішні країни світу, вони мають значно вищі результати, ніж ми. У них менше 22% не досягають у цього базового рівня. PISA говорить про те, що та частка учнів, які не досягають цього рівня, це ті учні, яким буде дуже складно в дорослому житті. Тому що дослідження проводиться на етапі, коли базова освіта фактично завершилася, коли далі йдеться профілізація і коли далі людина набуває вже якихось нових компетенцій, але на основі того, що є. І от якщо того, що є, дуже мало, то все, що набувається, воно знаходиться на такому хиткому ґрунті, та? Воно таке, як в болотах на Етопії. Воно там десь починає пропадати, десь зникати. І, відповідно, це такі дзвіночки дуже-дуже негарні, коли у вас більше 30% учнів в топі. Це не дуже добре. Але це питання не того, що перевіряємо те, що, наприклад, з математики потрібно цільові програми вдосконалення вивчення математики вводити, і це те, з чого ми, власне, почали звітування про цикли 18-го року в 19-му році, що з математикою потрібно щось серйозно робити в Україні, тому що результати в нас не супер, а математика – це основа технічної освіти, це основа інженерної освіти. Тобто хочете, щоб у вас літали літаки і щоб у вас була класна своя вітчизняна зброя – вчіть математику. Тобто і коли вас дивує, що європейська дитина не пам'ятає формулу дискримінанта, перевірте, чи ваша дитина вміє щось робити з дробами. Тому що може виявити, що ні. Так, до речі, дроби... З вірогідністю 30%. До речі, дроби, відсотки – це ті теми, які нашим учням вдаються найгірше. Хоча здавалося б, що... Вони найпрактичніші. Я думаю, що це тому, що дроби і відсотки вони вивчаються в 5 класі, а потім часто циклічного цього вивчення немає. І ми якось всі вирішили, що от ми в 5 класі вивчили дроби і відсотки, і далі воно так іде, а так не йде. Тому що, до речі, я тобто питання в програмі. Ну, це і програми треба змінювати, очевидно, і вони змінюються. Зараз абсолютно новий стандарт для нової української школи розроблений вже, і він імплементується. Але ще це і питання підходів взагалі. Зверніть увагу на підручники з англійської мови, видань Oxford, Longman і так далі. Там і теж все повторюється. Там все повторюється. Тобто ми боїмося бути простими. Часто. Ми боїмося, що якщо ми щось повторимо, то от наші учні нас не зрозуміють. Нас всі все зрозуміють, треба повторювати. Мені буквально недавно хтось з знайомих, не можу згадати, хто розказував, що, типу, боже, вони там в 7 класі, значить, там, чи в 8 класі, от, типу, дроби, щось там з дробами робили, і що це принизливо. От бачите, це ми говоримо про батьків, швидше за все, які вважають, що вивчати, повернутися до дробів в 7 класі, це принизливо. От так це і відбувається.
відбувається. То, а потім, коли ми бачимо випускників, які пишуть на НМТ або на ЗНО, розв'язують завдання, і ми бачимо, що у нас ніколи немає більше 90% тих, хто розв'язує дуже прості завдання з дробами. Тобто 10% випускників не здатні додати 1/7 плюс 2/8 або розв'язати дуже просте лінійне рівняння. А це... Мені здається, класно бути центром оцінювання якості освіти, тому що ви якби підсвічуєте проблеми, а вирішувати, ну, це ж взагалі, ну, колосальна робота. І я от подумав про те, що, ну, всі там прогресивні шкільні проекти, вони говорять про що? Та тут ваша математика, дроби вивчимо, хто їх не знає? Всі знають, і таблицю множення знають, і дроби знають. А от там кооперація, проєктна робота і так далі. А зараз я от слухаю тебе і думаю, так перед тим, як починати це покращувати, треба ж це поміряти. Так, і більше так, якщо ми говоримо кооперація і все інше, це також вимірювання абсолютно штуки. В освітніх оцінюваннях є поняття латентних характеристик, тобто приховані характеристики, які складно виміряти, але щоб їх виміряти, потрібно дуже добре подумати. Тобто навчитися вимірювати додавання дробів доволі просто. А виміряти кооперацію там, чи здатність до там, міжнародного спілкування, чи толерантність людини складно, але можна, і це все вимірюється. Є інструменти, які це все вимірюють. І... А в нас щось таке є? Чи ще не от, дійшли? У нас локального, національного інструменту поки немає, бо їх дійсно складно розробляти, і для цього потрібно, я так думаю, що довго вчити команду. Але міжнародні інструменти ми беремо. В тій же пізі ми цього року взяли дуже крутий міжнародний інструмент креативного мислення. І ми сподіваємося, що невдовзі зможемо... А як то креативність в бали от, трансформується? От бачите, та, там дуже складно воно все трансформується, там набори завдань, завдання різні. Від того, що є зображення, якась обкладинка книжки, і потрібно написати дуже коротку на 4 речення історію про те, а про що це може бути книга, до того, що ви запрошуєте гостей на якийсь фестиваль кіно, і вам потрібно зробити кепку, яка би відповідала змісту вашого фестивалю. У вас є нескладний інструмент типу пейнта всередині, кепка, і ви прям берете цим діджитал-інструментом, вибираєте ці речі. Але це треба комп'ютер і треба середовище, в якому людина буде знати, що таке кіно, фестиваль і кепка. Ну, насамперед, треба дуже чітко описати, що ви хочете виміряти. Насправді, все, що добре описане, можна поміряти. Але от як описати? Тобто, коли ми говоримо про креативне мислення, в цьому дослідженні там дуже чіткий на декілька сторінок опис того, що ви будете вимірювати. Тому що, коли ви просто говорите, ну, там, креативність загальна, то це щось неймовірне, і виміряти його неможливо, бо це все. А коли ви звужуєте це до конкретних проявів, тобто, здатність оригінально, здатність надавати декілька варіантів на будь-яку проблему, да? Здатність там те робити, те. От коли ви це описуєте, ви ще дрібніше описуєте, а потім придумовуєте завдання. Так придумовуються всі завдання. А це автоматично вимірюється результат такого? Ні, буде ручками. Це будуть екзаменатори, в яких такі великі інструкції про те, як кожний із завдань перевіряти, що може, які відповіді можуть надавати учні. Вони робили великий пілот на 8 країн і записали всі відповіді різні учнів, написали, що оці відповіді зустрічаються найчастіше, значить, вони тривіальні, а ми шукаємо нетривіальні, значить, ті, що відрізняються. Ну, тобто, це все дуже там складно. Там буде скоро якийсь ML, який буде казати. Тобто, намалювати кепку, це, знаєте, як я цей Далі, да, який ти кажеш, текст, і тобі малює картинку, а це зворотня акція, що ти намалював і скажи, що це за текст. І там буде такий висновок, типу, ти не запропонував жодного рішення, яке б не робили наші нейромережі, тому твій творчий потенціал не цікавий світовій економіці. Але класно, що це немає фідбека для конкретного учасника. Тобто поки учасник що отримує задоволення від процесу, ага, а потім уже ми будемо вивчати, що учасники, як учасники відповідали і чи є в Україні потенціал креативного мислення для ринку економіки. А це задоволення ви теж міряєте?
Там є анкета, тобто такого задоволення. Буквально пару електродів в голову, і все видно. Ні, але в них є запитання, учасникам ставляться запитання про те, чи вам було комфортно виконувати ці завдання, чи завдання були цікавими, чи ви хотіли б такі завдання ще отримувати. Тобто там 10 запитань про те, наскільки вам хотілося це робити, те, що ми робили, є. І потім робиться висновок про те, наскільки ви там витрачали своїх ресурсів, тобто наскільки ви старалися, умовно, щоб це зробити. Я почуваю себе дідом. Я от згадую весь свій досвід шкільний, і я не уявляю, щоб у мене спитали, чи комфортно ти почувався на оцій контрольній. Ну, я б подумав, що це якась засада. Ну, це явна підстава, і ні за що в житті б чесно на це не відповів. Гуманізація суспільства, гуманізація оцінювань. Ми взагалі за те, щоб оцінювання були людськими і комфортними, щоб ДПА, там оцінювання в школі, щоб вони не створювали стресів для учасників максимально. То тепер дають анкету, і вчителька така: пиши комфортно. Або одразу поставили. У мене ще питання про Український центр оцінювання якості освіти, як про організацію. Що там у вас? Вакансії, може, які є. І хто, до речі, у вас працює? У вас там є якісь програмісти, я не знаю. Розкажи 300 спартанців. Так, 300 спартанців. Більше там не треба. Ну, власне, 9 регіональних наших офісів – це організації, які забезпечують оцінювання в своїх 3-4 областях. Тобто це організації, які шукають там педагогів, які б з нами працювали для того, щоб такі оцінювання проводити, навчали їх, працюють зі школами, створюють пункти. Тобто це ті, хто забезпечує взагалі, щоб цей мурашник, щоб він рухався і щоб там все було. Наш офіс, тобто Український центр оцінювання якості освіти, ми розробляємо тестові завдання, розробляємо методології, розробляємо всі програмні продукти. Ну, нам тема цього року не розробляли, тому що такої кількості просто програмістів, які б здатні були. А зазвичай самі? Так. Все ПЗ, яке в нас є, програмне забезпечення щодо реєстрації, це ж все зараз цифровізовані процеси. Щоб учасник отримав у себе на сторінці результати НМТ, має працювати система, яка результати учасника обробить, опрацює, потім запустить туди результат апеляції, який також заводиться технічно, да, і це все, і потім це все видається учаснику і разом з бланками, і з усім. Тобто у нас є відділ, які займаються якраз програмуванням, базами даних, організацією, там, створенням цих середовищ, створенням купи всяких оцих прекрасних штук на нашому сайті, де open data і все інше, тобто де можна поклацати і щось там собі вибрати, може, перенабрати. Це все in-house розробка, я прям здивований. Так, це in-house. Також у нас великі два відділи, це один відділ, який займається банком тестових завдань, тобто це той відділ, який шукає розробників, з ними працює, їх навчає, робить апробацію тестових завдань. Тестові завдання всі проходять тестування в маленьких групах для того, щоб з'ясувати, що вони якісні. Є група методистів, які створюють оці всі тестові завдання і тестові зошити, да, все це створюють. Є в нас відділ дослідження аналітики, це невеликий відділ, але який робить моніторингові дослідження від завдань до аналізу інтерпретації результатів. Є відділ комунікації, який забезпечує комунікацію, звичайно, як і в будь-якій класичній організації. Є відділ кадрів, бухгалтерія, там відділ матеріального. Це 170 людей, да? Це мало людей, але в нас насправді навіть закупівлі дуже великі. Для того, щоб провести класичне ЗНО, потрібно десятки тонн паперу купити. От навіть, щоб там тендер цей оголосити і в нього вигляд. І це, і ви всі держслужбовці, да? Ми ніхто не держслужбовці взагалі. А як це? Ну, держслужбовець – це певна характеристика, яка передбачає певні особливості організації праці. Ми не є держслужбовцями, ми працюємо так в державній установі, в тому сенсі, що ми отримуємо зарплату з бюджету, наш бюджет формується також з державного бюджету, ми не отримаємо прибутків або там ще чогось. Тобто ви не держпідприємство, ринкових зарплат для програмістів у вас нема, так? У нас немає ринкових зарплат, але нам дуже пощастило, що в 2015 році вперше наші програмісти стали отримувати трохи більше, ніж всі інші. Тобто були внесені зміни до постанови КМУ, і наші програмісти отримують в 1,5 рази більше, ніж всі інші. Але це, звичайно, ще не ринкова зарплата. Ну, у нас люди працюють не стільки, певно, за зарплату, скільки те, що люди, ну, кайфують від того, що вони роблять.
Але зарплати ми також любимо, тому підвищуйте. Я хотів, але не буду жартувати про те, що зато вони мають доступ до відповіді на ЗНО чергове. Ні, не мають. Наша система одна з класних тим, що все це відбувається всередині. І до того, як учасник вже отримав результат, ми не знаємо, хто і що отримав. І це дуже смішно, коли наші співробітники своїх дітей навчають, і вони також випускаються, і також отримують результати. І результати бувають різними. Та? І ми так само, як і вони, всі трусимося, очікуючи цих результатів. А їхні однокласники думають, що ми чогось, значить, їм не договорюємо. Ми просто не знаємо, чесно, ще. Не під запис. Ну, я думаю, до речі, наша аудиторія цьому якраз дуже легко повірить, тому що всі програмісти, які працюють в банках, знають, що у них немає доступу до того, щоб відредагувати залишок коштів на рахунку і так далі. От, дякуємо за цю розмову. Підписуйтесь на Таню. Де на тебе підписуватись? В Фейсбуці? Ніде не треба, краще не треба. Ми залишимо посилання. Да, ми залишимо посилання, підписуйтеся. Дякую, Таня, дуже. І на наш канал підписуйтеся, ставте лайки. Якщо є якісь запитання щодо ЗНО, будь-які, залишайте під цим відео на Ютубі. А ми, якщо що, попросимо. Супер. Так, я відповім. Все, всім па-па. Да, дякую.